1 листопада в Україні та інших країнах світу відзначають День усіх святих. Це свято має найвищий ранг – ранг торжества. Крім того, він входить до числа так званих обов'язкових днів, коли всі віруючі неодмінно повинні відвідувати месу. Цього дня люди вшановують пам'ять предків та всіх близьких, які відійшли в інший світ. Віряни приходять на могили своїх близьких, прибирають їх і моляться за душі померлих. У Святому Письмі Господь говорить: «Будьте святими, так як я є святий». І це покликання не зарезервоване для якихось вибраних людей, але для кожної людини, так як кожного з нас створив Господь. І в цей день особливо ми це хочемо підкреслити, роздумувати над цим нашим загальним покликанням до святості. 2 листопада, наступного дня після урочистості усіх святих, відзначаємо День пам'яті усіх померлих. Тоді церква згадує всіх померлих, які терплять вогонь очищення в надії ввійти в Божу оселю. Це є особлива молитва за померлих. І вже в неділю, наприклад, так як в цьому році, 1 числа, після обіду, ми будемо мати таку молитву на цвинтарі, молитву за всіх померлих. Вона відбувається або 1-го, десь так, після обіду, або 2-го числа, в день молитви за померлих. Напередодні Дня усіх святих люди йдуть на цвинтарі і облаштовують могили рідних та близьких. Я вже ще прибирав 6 могил. 6 могил. Закупив сьогодні цвіти. Слава Богу, цвіти море. Можеш вибрати на любий смак, по любій ціні. І буду на кладбище, лампади запалю, помолюся коло них. Обязательно. То наші там близькі лежать, ми маємо піти. Я вже був на кладбищі, повбирав 1 числа цвіточки, як має бути на могилку, треба піти, подивитися, як дати пам'ять. Ми жили з тими людьми, котрих вже з нами немає. Ні? Десь правильно так має бути, а інших як. А вже 1 листопада віряни йдуть родинами на цвинтарі, ставлять на могили квіти, запалюють свічки, а також моляться за упокій померлих. Просять у Господа прощення їхніх гріхів. Йдемо до церкви обов'язково, так як цього року це неділя, буде служба, а потім після служби буде вже на самому цвинтарі парастаж, кожен до свого пам'ятника там чи могилки, свічечку, обов'язково упоминання. Молитва обов'язково. Треба своїх предків пращурю споминати, хоч раз у році. Свічечку палю, на кладбище ходжу, обов'язково, обов'язково. То наша пам'ять, ми маємо вшановувати. То дуже такий день, знаєте, особливий. Помолюся, там служба буде, присутствую на службі і так далі. Найголовніше, з чим варто йти на кладовище у такий день – це молитва та світлі думки. Та за традицією, люди несуть на кладовище квіти або віночки. Якщо говорити про вибір людей, живі квіти чи штучні, то пластикова атрибутика швидко завоювала прихильність. Вона довговічна, не псується і не потребує догляду, а замінити її достатньо раз у році. Після поминальних днів із кладовищ вивозять тонни пластикових вінків, які викидають відвідувачі. Основна причина, чому віряни купують пластикові віночки – це ціни. Ціни на штучні квіти цього року починаються від 20 гривень. Більш є по 100 гривень, є по 150 гривень, є по 200. У нас віночки від 20 гривень. Від 20 і до 200. Віночки гарні, робимо ми виробники. Ми самі робимо від початку до кінця. Він коштує 80 гривень. Священники забороняють, але діло в тому, що нехай би робили ту переробочку десь і тому подібне. Бо є люди, які приходять на могилу раз на рік, бо далеко живуть, і кладуть, і приходять, і таке. А покласти живу я розумію, я теж, але діло в тому, що живу треба поливати, мороз і все, і вже нема, могилка бурянам заростає. Водночас, якщо раніше ринки напередодні 1 листопада були вщент заповнені торговцями зі стелажами штучних квітів, то сьогодні впевнено з ними конкурують продавці живих. Наразі за лояльну ціну можна купити горщик хризантем в ґрунті і потім їх висадити на могилу. Ціни коливаються у межах 40-70 гривень за пучок або ж 15-20 гривень за одну зрізану квітку. Затрати у нас дуже великі, але дуже дешево ця квітка торгує. Люди не мають практично грошей. За що купляти? Ми виходимо з положення. Орієнтовно 50-40 гривень, 70 максимум. Ґрунтів, горшкові, садяться, вирощуються. Так що квітка красива, ухожена, доглянута.
Ну а ціни на лампадки коливаються від 3 гривень за одиницю, найпростіший і до 200. Щодо ужгородців, то за словами і покупців, і продавців, люди ще не визначилися, що краще – живі чи штучні квіти. Дехто категорично проти вінків, інші ж ще не відійшли від батьківських традицій. Ми ще беремо і живі квіти. Ну і ще і така традиція, що на хрест вінок кладемо. Ну та й що, а що тепер робити? Так є, та й квіти беремо живі, посадимо і такі, а вінок все одно ще беремо. По-старому, як було, так і є. Як батьки наші покойні робили, так і ми робимо. Живим квіткам. Живим квіткам, а чому? Тільки. То, що вони, як кажуть, вічні. А ці тільки одноразові. Вони поклав і через пару тижнів вже можеш їх викидувати. Ну, але, як кажуть, я цьому, жінка тому, так що... Мусу і туди, і туди. Живі квіти, а такі пластмасові, то палять, і хто, і що, щось. Ну, ліпше купити живі. До слова, церква вже давно каже, 1 листопада – день усіх святих, а не покійних. А тому на могили потрібно покладати або ж висаджувати живі квіти, що символізують вічність, а не штучні, а відтак мертві. Живі квіти є виразом нашої живої віри, нашої живої молитви, живої пам'яті про цю людину. Я так в порівнянні говорив людям, що нам би, напевно, нікому не було приємно, якби нам на день народження принесли вінок із пластикових квітів. Ми хочемо живі квіти, тому що в цих квітах це є вираз любові до людини. І коли йдемо на цвинтар, то також можемо взяти одну, дві, три, неважливо скільки цих квітів, і принести на могилу, але щоб в першу чергу це була наша молитва за померлих. І ми цю думку однозначно підтримуємо і закликаємо закарпатців віддати шану рідним у цей день своєю присутністю, живою молитвою та рослиною. Тому у такий важливий день обов'язково приділіть час та увагу пам'яті усіх тих, чиє земне життя вже дійшло до кінця.